вами Сасха31, і сьогодні ми проводимо з Максом на наших каналах конкурс на Counter-Strike Global Offensive. Ми будемо проводити цей конкурс десь тиждень. Задача – підписатись на мій канал і на канал Макса, потім поставити лайк цьому відео і написати комент «Участвую». І тоді через тиждень ми виберемо переможця. Удачі!